Добрий вечір. Я би почав із того, що одне із головних завдань Путіна – це дестабілізувати ситуацію в Україні зсередини. І мені здається, що для мене, як для професіонала, так звана люстрація дуже тягне димком із Росії. І ображаються виконавці, не ображаються, розуміють вони це чи не розуміють. Але саме Путіну сьогодні вигідно, щоб у нас вибивали тих спеціалістів, яких треба вирощувати, а не вибивати. От мій приятель сидить, пан адмірал, людину, яку люстрували дійсно при Януковичу за те, що він боровся з російським боєм. Адмірала Кабаненка, ви говорите, який рядом з вами сидить, бувшого замміністра оборони. Тепер він знову попав під люстрацію пана Дерев'янко за те тільки, що він добре розбирається в теорії сучасних війн, асиметричних війн. І саме чомусь Міністерство оборони обрали того, який найкращий фахівець є в організації боротьби з сьогоднішніми діями Путіна, там, на Сході. І таких прикладів можна привести масу. Якщо цей закон буде впроваджуватись так, як він сьогодні робиться, ми будемо мати, по-перше, п'яту колону. Прем'єр-міністр говорить, мільйон людей. Вони цим цей мільйон буде говорити «Слава Україні» чи не буде говорити цього після люстрування? А вербовочна база для Путіна? От я КГБшник, ви мене звільнили після того, що я 25 років боровся за незалежну Україну. І я собі кажу, що ж це за закон? Я будував, де ви були, пане Дерев'янко, в 89-му році чи в 90-му, коли я випускник двох вузів КГБ боровся за незалежну Україну. Сьогодні формально я люстрований. Що ви робите? Нас, таких фахівців, треба садити в клітку і дякувати, які знають, що робить Путін проти нас, України.